Поліція Словаччини відпустила 6 із 7 підозрюваних у вбивстві журналіста Яна Кучика і його нареченої. Про це повідомили самі правоохоронці, але нічого не пояснювали. Серед затриманих були італійці, фігуранти журналістського розслідування Кучика. Їх підозрюють у зв'язках із італійським мафіозним кланом Драгента, про який словацький журналіст писав викривальну статтю. У своєму матеріалі він вказував, що італійці, працюючи на сході Словаччини, незаконно отримали 8 мільйонів євро субсидій. Нагадаю, журналіста-розслідувача Яна Кучика та його дівчину застрелили 26 лютого в Словаччині. Найбільш ймовірним мотивом убивства правоохоронці вважають професійну діяльність журналіста.